Доброго дня. Ми знаходимося на Сонячній Волині, в господарстві з обмеженою відповідальністю «Ратнівський аграрій». Дане господарство висіває два гібриди озимого жита. Це гібрид «Гутіно» та гібрид «Бразетто». Хочу розказати коротко про технологію. В даному господарстві відбулася оранка, після оранки була культивація. Після культивації посів відбувся 10 жовтня. Під основний обробіток господарство внесло комплексних добрив 200 кг, також під основний обробіток внесли ще 150 кг хлористого калію. З осені господарство провели гербіцидний обробіток, навесні вже провели підживлення. По мерзлоталому ґрунту внести 100 кг аміачної селітри. Пізніше ще одне підживлення провели в 31-32 фазу, також 100 кг аміачної селітри. Також в господарстві навесні провели ще два фунгіцидних захисти на озимому житові і одночасно провели регуляцію росту рослин. Тут представлений гібрид «Гутіно». Даний гібрид вирощується в Україні вже з 2014 року, перевірений на полях як в Волинській області, так і в Житомирській, Київській, Рівненській, Чернігівській областях. Гібрид досить таки гарно себе показує в різних областях. Які основні особливості даного гібриду? В першу чергу це високоінтенсивний і високоврожайний гібрид. Даний гібрид отримали врожайності більше 8 тонн до 10 тонн в товарних посівах. Також гібрид має технологію Pollen Plus, це технологія захисту від ріжок. Гібрид низькорослий, має високу стійкість до вилягання. Тобто даний гібрид має найвищу стійкість до вилягання зі всього портфоліо, яке ми маємо в Україні. Також гібрид має найвищу якість. Це перший клас український, він має високе число падіння. Навіть в складних умовах, умовах піщаних ґрунтів або великої кількості опадів, даний гібрид буде показувати завжди перший клас. Також він має високу масу 1000 зерен, високу продуктивність колоса. На даний час ми бачимо, колос може мати від 80 до 100 зерен в одному колосі. Це досить таки багато. Також має гарну стійкість до основних хвороб. Це 6 балів з 9 – це стійкість до бурої листової ріжі. І порядка 5 балів, середня стійкість 5 балів з 9 до ринку споріозу. Якщо ми говоримо про захист, то нам потрібно провести одне внесення фунгіцидів, це по прапорцевому листку початок колосіння проти бурої листової ріжі, основної хвороби на житі. Якщо ми говоримо про якісні показники, крім борошномельних показників, високих борошномельних показників, даний гібрид має високі якісні показники хлібопекарські, тобто це температура кластеризації та амілограма в'язкості, вони також високі. Також гібрид, якщо ми говоримо про технологічні особливості, гібрид має високі кучні, тобто норма висів у нього стандартна, це 2 мільйони на гектар. Тобто навіть на полі ви бачите гарну густоту стеблостою, тобто на даний час ми маємо порядка 550-600 кулусків на метр квадратний, що досить таки гарно. Тут був внесений дворазовий фунгіцид. Можна сказати, що хвороб немає. Зараз в нього йде налив зерна, поле знаходиться в відмінному стані. Чому ми обрали цей гібрид? Цей гібрид є високоврожайним, він є невимогливий до ґрунтів, його можна висівати на малогумусних ґрунтах. Якщо подивитись на поле, можна подивитись, що дане жито є невисоке, воно не вилягло. І на даний час ми нараховуємо біологічну врожайність більше 7 тонн. Гібриди озимого жита «Бразетто» та «Гутіно» є ексклюзивами компанії ТОВ «Спектр Агро».Перемістилися на інший гібрид, це «Бразетто». Даний гібрид характеризується високою врожайністю. В сортових випробуваннях та в товарних посівах даний гібрид показує врожайність більше 10 тонн, 10-10,5 тонн з гектара. Також на піщаних, на малогумусних ґрунтах. Гібрид середньорослий по висоті, він десь висотою 130 см, має міцне стебло, тобто відповідно й гарну стійкість до вилягання. Проте при інтенсивній технології вирощення та значній кількості опадів в регіонах з достатнім зволоженням потрібно проводити хоча б одну ріст-регуляцію. Також гібрид має гарну продуктивність колоса, високу масу 1000 зерен, наповнений колос, знову ж таки, деколи ми можемо нараховувати більше 100 зерен на один колос. Гібрид має середню до високої стійкості до бурої листової ріжі, це порядка 6 балів з 9, і порядка 5 середню стійкість до ринку споріозу. Також гібрид має високу зимостійкість та посухостійкість. Даний гібрид рекомендований до висів по всій території України, зокрема по регіонах Поліської зони. Це Волинська область, Чернігівська, Рівненська область, Сумська, Київська, Житомирська, Львівська та інші регіони України. Все буде КВС, все буде Україна!